треба нажати на намалювати новий об'єкт, потім імпортувати і вибрати об'єкт, який ти хочеш. Наприклад, риба. Владислав разом із однокласниками створює акваріум на уроці інформатики. Працюють за новими комп'ютерами. Вони потужніші за попередні та безшумні. Техніку 20-та школа отримала на початку навчального року. Окрім 22 сучасних комп'ютерів, у комплект увійшли інтерактивна дошка та мультимедійний проектор. Приємною несподіванкою стало те, що з новими комп'ютерами ми отримали ось таке так зване ноу-хау – системний блок нового зразка. Ви бачите, що його лінійні розміри набагато менші за лінійні розміри навіть ось таких сучасних системних блоків, які ми отримали, але функціональні можливості набагато більші. Усю техніку для зручності розподілили між двома кабінетами. Використовують обладнання не лише на уроках інформатики. Школа на сьогоднішній день, відповідно до наказу Міністерства освіти, є експериментальним навчальним закладом в плані варіативних моделей комп'ютерно-орієнтованого середовища, якраз наук природничо-математичного циклу. Тобто це нам допомагає реалізовувати експериментальну діяльність, яка затверджена наказом Міністерства освіти. Найбільше комп'ютери та мультимедійна дошка допомагають на уроках, де поєднуються дві дисципліни. Пояснювати матеріал із використанням наочності педагогам значно легше. Дітям такі уроки теж до вподоби, особливо із використанням мультимедійної дошки. Там можна отримати більше інформації, ніж розказує вчитель, подивитися цікаві слайди. Для мене це нове, це те, що можна її малювати, ми навіть такого не знали, і це класно. Загалом нову комп'ютерну техніку отримали 15 шкіл на Замості та Старому місті. Уряд виділив на це понад 7 мільйонів гривень. Ще 211 тисяч доклала міська рада. Інтерактивну техніку придбали і для 23 дитячих садочків. Також прийшла ще одна субвенція для шкіл Правобережжя у сумі 4 мільйони, на які зараз відбувається закупівля в системі «Прозору» знову-таки комп'ютерних класів і мультимедійної техніки. У 7 школах міста із поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу з'явиться сучасне обладнання в кабінети фізики, хімії та біології. 3 мільйони гривень на його придбання виділили із обласного бюджету. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».